У Києва є усі шанси так само потонути. Через сніжну зиму столиці загрожує повінь. Найоптимістичніші прогнози кажуть, що підтоплення дачних містечок на дніпровських берегах – це лише початок. Та якщо сніг танутиме різко, може не впоратися дощова каналізація вулиць. А рівень води у Дніпрі підніметься на 7 метрів. Що чекати киянам та чи тільки столиці цьогоріч загрожує паводок, дізнавався Роман Нецельський. Передбачаючи, що буде з усім цим неприбраним снігом у столиці навесні, завбачливі люди вже купують гумові чоботи. Метеорологи ж радять звернути увагу на таке практичне взуття усім, хто мешкає поблизу водойм. Адже цьогорічні зимові опади віщують повінь. Якщо танути сніг почне раптово, то декому в столиці знадобляться навіть човни. Це прогноз еколога Віктора Мельничука. Він каже, навесні вода в Дніпрі підніметься десь на 7 метрів. Затопить частину набережних столиці та котеджні містечка, що їх набудували нижче Києва на намивних острівцях. Востаннє річка так розливалася 30 років тому. Зараз ми очікуємо, що острови будуть затоплені точно. Будуть затоплені, можливо, також Осокорки, Конча Заспа, Бортницька станція аерації. Очисні води від міста Києва підуть нижче по Дніпру. Такий прогноз у гідрометеоцентрі України називають найгіршим. Кажуть, усе залежатиме від того, як швидко танутиме сніг і чи зможуть дніпровські гідроелектростанції вчасно скинути воду нижче за течією. Та навіть за найсприятливіших умов повені не уникнути. Якщо, наприклад, буде повільно танути, то підйом буде на 2,5 метри. А якщо буде в середньому танути, підйом до 3 метрів. Ну так чисто оцінюється. Якщо інтенсивніше танути, то може бути і більше, ніж 3 метри, безумовно. Рятувальники готуються до підтоплення 4 районів столиці – Русанівських та Воскресенських садів, Осокорків та набережної району Корчувате. МНСники сподіваються, що у воді опиниться лише кілька десят будинків. Та все ж до березня-квітня киянам радять підготуватися. Якщо там примикає будівля, поруч знаходиться з Дніпром, то, звичайно, краще підготуватися до повені. І всі необхідні речі, всі основні речі, матеріальні цінності вивезти в більш безпечні місця. Ми радимо таке зробити. Мешканці будинків на набережній поки що до таких закликів ставляться скептично. Андрій живе практично біля Дніпра. Каже, вода кожної весни підіймається, та він у ній ніколи навіть ніг не замочив. Якщо буде, то да, будемо спасати все, що можна, будемо виносити. А так, поки що планувати ніхто нічого не збирається. Втім, затопити може не лише столицю, кажуть метеорологи. У березні-квітні з берегів вийде більшість річок країни. Ось карта ймовірних проблемних регіонів. Врятувати їх від великої води зможе лише прохолодна весна. Роман Недзельський, Олександр Тупік, ТВАЙ.